168 транспортних засобів викрали в Дніпропетровській області протягом минулого року. В антирейтингу наш регіон на третьому місці. Такі дані оприлюднив сервіс моніторингу Open Data Bot. Журналісти відкритого поцікавилися у водіїв, чи відомі їм такі випадки і як убезпечують машини від крадіїв. Скільки катаюся, ну не чув я, щоб у нас как бы сейчас так ещё і третє місце. Вірити ні, у мене вже машин було, наверное, штук 8. І все время тільки штатна сигналізація. Обична заводська сигналізація і все. Зараз же ж комендантський час. Ночью ж не ходят, не ездят, поэтому я думаю, что сейчас, меньше, да. Если захотят угнать, угонят. А вот найти уже будет тяжело. Немає, я не чула. Та такого не чули. Но у мене є сигналізація, да. Угу. Я ж думаю, що для професіоналів це не є проблема. Угу. Сигналізація. Нет, ніхто мене не зустрічався такою. Угу. Наверное, в них хорошие автівки були, поэтому и викрадили. У мене викрадання викрадав ніхто. Так, викрадень в цілому дійсно поменшало. За висновком аналітиків Open Data Bot, кількість автоугонів по Україні знизилася на 90%. Це порівняно з першим роком повномасштабного вторгнення. Проте автівки крадуть. І про безпеку краще подбати, кажуть фахівці. Яків Філатов працює електриком в автосервісі. Ділиться, аби машина була у повній безпеці, необхідно встановити додаткову сигналізацію. Радить, важливо зробити це у перевіреному місці з кваліфікованими фахівцями. Розповідає, випадки викрадення автівок йому відомі. Так, випадки є, і вони були. Ми встановлювали сигналізацію на автомобіль, і ця сигналізація давала доступ до автомобіля дистанційно, і можна було побачити по GPS-навігації, де він знаходиться. І поки автомобіль встановили у гаражному кооперативі, власник з поліцією приїхав на місце і цей автомобіль знайшов. Сигналізація має бути обов'язково, кажуть і водії. На своєму автомобілі маю встановлену сигналізацію. Вона хоч і простенька, але все ж таки допомагає. Це звичайний брелок, тобто, в принципі, він працює як центральний замок, тобто відкрити-закрити, але тим не менш при відкритті без нього, тобто він, машина починає кричати, тобто одразу розумію, що щось не те. Ще порада від фахівців. При паркуванні автівки треба звертати увагу, чи немає поруч підозрілих людей. Зазвичай крадії працюють вдвох-трьох. Один приймає сигнал з твого брелка, з твого ключа, інша людина його передає, і таким чином вони транслюють сигнал з вашого ключа до так званого кодграберу, який далі використовується замість вашого ключа, і ваш автомобіль відкривають, а заводять. Найпопулярнішими марками серед автовикрадачів торік були ВАЗ, ГАЗ, Volkswagen, Renault та Hyundai. Проте серед зафіксованих випадків є й вантажівки, трактори та мопеди. Оксана Ващенко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».